Третій отруювач у замаху на колишнього спецагента Сергія Скрипаля в Солсбері підозрюють уже третього росіянина. Чиє прізвище тепер називають разом із Петровим та Абушировим, та яка його роль у цій справі, з'ясовувала Світлана Чернецька, вона в Лондоні. Руслан Боширов, Олександр Петров, а тепер ще й Сергій Федотов. Газета «The Telegraph» повідомила про третього росіянина, причетного до отруєння в Солсбері. Інформацію про нього журналісти отримали від спецслужб. Кажуть, ім'я нового підозрюваного теж вигадане, як і Петрова з Бошировим. Насправді це полковники російської військової розвідки Анатолій Чепіга та Олександр Мішкін. Номер паспорта Федотова лише на кілька цифр відрізняється від паспортів співучасників, тож його теж вважають агентом ГРУ. Йому 45 років, він найстарший в групі, тож, ймовірно, саме він керував операцією з лондонської бази. Сергія Федотова немає на кадрах відеоспостереження, які зафіксували Петрова і Боширова в Солсбері. Припускають, що його завданням було привезти нервово-паралітичну речовину новічок та передати спільникам. Федотов прибув до Лондона із Москви тим самим літаком, що й його поплічники – і повертатися до Росії мав разом з ними. Але в останній момент скасував реєстрацію на рейс та забрав свій багаж. За однією з версій, дізнався про провальну операцію і залишився довести справу до кінця. Можливо, Федотов й досі перебуває в Британії, його виліт ніде не зафіксований. Наразі відомо, що обоє Скрипалів, колишній подвійний агент Сергій та його дочка Юлія, відновлюються після хімічної атаки. Місце їхнього перебування засекречене. Петрова та Боширова офіційне слідство в Британії назвало виконавцями отруєння, а влада звинуватила Росію в організації атаки і вбивстві британки Дон Стерджес. Вона випадково отруїлася новічком, прийнявши його за парфум. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».